Дітлахи радісно розглядають подарунки. Тут і наплічники, і зошити, і ручки, і олівці, й інше приладдя. Усе, що потрібно школяреві. Рюкзаки дали. Я їблок рідний. Обновам радіє і малеча, і старшокласники. Це перший клас. Подарунком задоволений, гарний подарунок. В 10 клас перехожу. Серед тих, хто отримали подарунки, і майбутній лікар Ксенія Смирнова. Поступлю в медичний інститут і буду робити всім людям уколи. Аби допомогти підготуватись до школи діткам із малозабезпечених сімей, вже традиційно на початку навчального року всеукраїнська організація «Карітас» проводить благодійну акцію «Шкільний портфелик». Дітлахів не тільки забезпечують шкільним приладдям, але й організовують справжнє свято – сказковими героями та веселими іграми. Це є діти з багатодітних сімей або діти-сироти, напівсироти. Від них вимагаємо якісь певні довідки, які підтверджують їхній стан. Робимо ревізії у їхніх будинках, оглядаємо ці будинки, дивимося. І якщо дійсно ця сім'я потребує такої допомоги, ми їм стараємося по можливості допомагати. Серед 150 дітлахів, яких запросили на свято, і 30 дітей із сімей вимушених переселенців. Ми з ними проведемо певний курс, щоб підтримати їх у складний кризовий час. В цих 150 дітей входять також і переселенці, які потрібні, як нікому, сьогодні найбільша допомога. Хто дає, наповнює серце, хто бере, наповнює руку. І ми акцентуємо увагу на те, що на сьогоднішній день ми повинні допомогти цим людям у кризовий період часу, дати плече опори для того, щоб з часом вони могли самі себе забезпечувати. Акції «Благородний вибір», які проводяться нашою мережею, і акція «Шкільний портфелик», які проводяться Карітасом, перекликаються. Перекликаються в тому моменті, що в нас одна місія. Ми намагаємося зібрати речі, які потребуючі, і забезпечити ними дітей. І представники Карітасу, і благодійники запевняють, мета такої акції – не лише забезпечити дітей шкільним приладдям, а й вкотре показати малечі. Небайдужі люди є, і вони завжди готові допомогти тим, хто цього справді потребує.